І далі в програмі про реабілітацію іншого роду та іншого колективу – музичного і містичного. Творча формація «Дом Грибоєдова» назвала свою програму в арт-центрі «Квартира» «Реабілітація». Чи бува це не провокація? Дивимось просто зараз. Реабілітація перед слухачами за довге мовчання, великий сольний концерт Дому Грибоєдова в арт-квартирі. Фронтмен колективу Микола запевнив, час затишя ніяк не вплинув на творчість. Більше того, хлопці й надалі планують залишатися такими ж, як і декілька років тому. Тільки часовий проміжуток може бути як-то, або клітична проліферація замедлилась наша, а так переміни колеблються тільки в режимах последовательности нот, слов, мыслей и действий. А так, в принципе, я не думаю, что мы повзрослели. Мы на это надеемся, я, по крайней мере, точно. Але деякі зміни все ж відбулися. Вони за барабанною стійкою. Точніше, він, Павло. Намір батька доєднатися до гурту підтримала навіть його донька. На той момент ще не народжена. Доленосним став трек «Шатнуло». В конце партия, где играет аккордеон, и у меня вот Ева начала, моя дочка начала биться ногами, руками. Поэтому для меня эта песня, она особенная. Даже когда ты играешь, тоже она для меня особенная. Підтримка сім'ї – одна із характерних рис колективу. Микола зі сцени постійно звертався до найближчих – мами та бабусі, які відвідують усі його виступи. А прямо перед сценою пристрасно вболівала дружина Павла. Я жена барабанщика. А мы друзья барабанщика и любим барабанщика нашего. Получаю удовольствие, короче. Вот я так его люблю. Ну, это может быть потому, что это мой внук, может быть. А может быть просто он хорошо поет, мне нравится. Окрім близьких у залі повно людей. Шанувальники творчості, знайомі музикантів та колишні учасники колективу. Всі, хто здатний гідно оцінити ці теми, які розкриваються у надзвичайному вокалі, нотах і рухах на сцені. Адже співає Дом Грибоєдова про найголовніше. Любов, правда, чесно. В общем, все те, що знаходиться в наших переживаннях, або в мислях, або радості, або злості. Все находится. Ну, в общем, все на поверхности, то, что у нас внутри. По крайней мере, у меня – да. Реабілітація пройшла успішно, про це говорили бурхливі оплески та заповнений зал атмосферної арт-квартири. І, звісно, схвальні відгуки гостей. Я вважаю, що когда делают хорошую оригинальную авторскую музыку, и при этом эти ребята из нашего города, нам стоит этим гордиться. Сейчас таких команд не очень много. Они мне понравились своей харизмой, своей подачей. У них такая одушевленная, такая интересная подача самої теми, самої ідеї. На черзі вже шостий альбом гурту. І Дом Грибоєдова планує і надалі не тільки завойовувати жіночі серця, але й захоплювати слухача своєю неординарністю, енергетикою та абсолютною несхожістю на інших. Ну а на сьогодні час прощатися. Дякую вам за увагу. Салону «Імпреса» за вміння дарувати красу. Миру всім нам, смакуйте життя і побачимось.